Повернути безкоштовний проїзд пільговикам, утриматися від провокації опонентів та знизити ціни на комірне та ліки обіцяли і закликали сьогодні кандидати в президенти. Вони продовжують свої передвиборні турне Україною. Дивіться огляд «Україна обирає президента». Не вірити в соціологію, голосувати за власні переконання пропонує українцям Олег Ляшко. Каже, політичні конкуренти багато маніпулюють рейтингами. Нагадує, 2014-го в опитуваннях йому відводили лише 8-е місце, але зрештою він посів 3-є. Слухайте не соціологію, слухайте своє серце, своїх дітей і почуйте мене. Ми йдемо на вибори, щоб перемогти. Я не зраджу наших виборців. Я не зраджу українців мільйони, які вірять мені, які підтримують мою політику і хочуть жити достойно в рідній країні. Наша сила в тому, щоб відновити країну, зробити її сильною, дати людям роботу і зарплату. Немає сьогодні більшої проблеми для людей, аніж вартість тарифів. Вартість цін на ліки, на комуналку, на продукти харчування. Я йду в президенти для того, щоб відновити економіку. Щоб після виборів змінити бюджет і підняти реально зарплати вчителям, лікарям, соціальним працівникам, перерахувати пенсії. Єдина державна мова – українська. Єдиний спосіб завершити війну на Донбасі – Мінські домовленості. Дебютант президентських перегонів Володимир Зеленський відповів на запитання журналістів. Закликав політиків, яким не сподобається результат виборів, утриматися від провокування конфліктів. Как бы это все ни закончилось, я против того, чтобы кто-то за деньги или эмоционально, или вкладываясь в какие-то медиаресурсы, призывал людей к столкновениям, к выходам на Майдан и на площади. Все-таки я считаю, что мы с вами находимся в Украине, в очень свободной стране. Мы с вами знаем результаты, как иногда столкновения заканчиваются. Если вы видите глобальные нарушения, вы должны их решать в правовом ходе событий, в правовом порядке через суды. В случае проигрыша, я думаю, что никому и не надо мое признание. Если я проиграл, значит я проиграл. Добровольці та волонтери здатні змінити Україну, переконана Юлія Тимошенко. Про це політик заявила на засіданні Координаційної ради в День українського добровольця. Юлія Тимошенко наголосила, саме завдяки їм 5 років тому Україна зберегла свій суверенітет. Коли треба було при повній відсутності армії боронити Україну, ви закрили Україну своїм життям. Тільки ваша внутрішня свобода, тільки ваше щире служіння Україні, тільки ваша абсолютна внутрішня відповідальність за Україну, за наше сьогодення, майбутнє, за наш мир, за наших дітей покликала вас до цієї унікальної місії. Безкоштовний проїзд у громадському транспорті для пенсіонерів та пільговиків хоче повернути Олександр Вілкул. Сьогодні опозиціонер у Миколаєві зазначає, у межах держпрограми забезпечить українців комфортними трамваями, автобусами і тролейбусами вітчизняного виробництва. Так українські підприємства матимуть замовлення, а працівники – роботу з гідною зарплатою. Людей опять обманывают. Лишение пенсионеров и льготников права на бесплатный проезд в обмен на так называемую монетизацию – это такой же обман, как монетизация субсидий на ЖКХ. Сулять немножко денег, чтобы потом отобрать их через повышение цен на ту же коммуналку и продукты питания. Причем эту аферу будут проводить за деньги городов, которых и так ни на что не хватает. После перезагрузки власти я гарантирую бесплатный проезд в общественном транспорте для всех пенсионеров и для всех льготников. Успішне об'єднання, підтримка Євгенія Мураєва додала Олександру Вілкулу додаткового рейтингу. Про це свідчить останнє соцопитування фонду «Українська політика». Нині кандидатуру опозиціонера підтримує понад 9% опитаних, натомість їхній екс-соратник Юрій Бойко позиції втратив і має трохи більше 8%. Юрій Бойко демонструє поступове, але зниження своїх позицій в міру того, як до громадян доходить, по-перше, інформація про розкол чи про розлучення в середовищі опозиційного блоку. І другий момент – це в силу цієї емоційної забарвленості вибору, коли там Мураєв, доволі вагома фігура, доволі розкручена, медійно розкручена персона, заявляє про свою підтримку Вілкула. Юлія Барвинська, сьогодні, канал «Україна».